Військова уніформа замінена на спортивну, замість зброї в руках – м'яч біля ніг. Так відбувалися змагання з футзалу серед військових частин, присвячених Дню Соборності України. Брав участь і Андрій Шмургуль. Чоловік-учасник АТО служить у 406-й окремій артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова у Миколаєві. Розповідає про очікування від змагань. Щоб із хлопців ніхто не травмувався, щоб дуже всі був добрий настрій. Та в моїй команді перемога. Є наробітки. Але ми покажемо хворі. День Соборності України, по-перше, для мене це дуже велике свято, а по-друге, це Україна єдина і незалежна. Схід, захід, південь, північ. У змаганнях з футзалу серед військовослужбовців брали участь 6 команд: 198 навчальний центр ВМС України, 406 окрема артилерійська бригада, команди з військових частин місто Чакова, Бердянська, Білгород-Дністровська та команда військових капеланів церкви Скинія з Києва. Пастор церкви Юрій Сабадаш говорить, участь у такому турнірі його команда бере не вперше. Ми давно працюємо в капеланстві, давно опікуємося нашими військовими. Більше, скажімо, це знаходимося в зоні бойових дій, відвідуємо їх. І було таке на серці, щоб люди трошки якось розряджалися там, провести футбольний матч. Перший матч ми проводили в 93-й бригаді, відвідували їх, проводили там в зоні бойових дій. Але ми розуміємо, що війна вона не закінчиться тільки там, де вони виконують свої завдання. Бувають вони цю війну привозять туди, там, де вони на мирній території. Ми розуміємо, що такі заходи, коли зустрічаються представники церкви, представники збройних сил, проводять якісь матчі, воно збудовує людину, воно дає йому душевний спокій. 6 команд були розподілені на 2 групи по 3 в кожній. Від військових частин було представлено по 10 гравців. Змагались за правила футзалу, 2 тайми по 10 хвилин. Заступник командира 406-ї окремої артилерійської бригади Володимир Воронін говорить, з кожної групи 2 кращі команди виходять у наступну стадію турніру та розіграють між собою переможця. Мета – це розвиток фізичної підготовки військовослужбовців. Це сама основна мета, щоб військовослужбовець займався спортом, займався своїм фізичним та духовним розвитком. Сьогодні в нашій державі святкується День Соборності України, очередна річниця, і свій захід щодо проведення змагань з міні-футболу ми присвячуємо саме цьому дню. На змаганнях з футзалу серед військовослужбовців перше місце посіла й команда 406-ї окремої артилерійської бригади з міста Миколаєва. Друге місце за військовослужбовцями з Білгород-Дністровська. Третє за представниками військової частини з Бердянська. Переможців нагородили кубками, медалями та грамотами. Олександр Грець, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.